Друзі, всім доброго дня! На початку нового робочого тижня ми разом з вами маємо гарну новину. Тиждень тому на своїх сторінках у соцмережах оголосив збір коштів на ремонт саме такого автомобіля для наших захисників та захисниць, які потребують нашої з вами допомоги. Разом ми зібрали всю необхідну суму. Кошти невеликі, але все одно це показало єдність нашої громади. Окремо хочу виразити слова вдячності Віталію Гаврилюку, який надав нам допомогу у вигляді 4 нових шин та фарби на загальну суму 13,5 тисяч. Це великий внесок, який надав наш земляк. Особисто дякую Віталію за фінансову допомогу, а хлопцям за те, що допомогли відремонтувати. Хочу підкреслити, що наша громада з самого початку воєнних дій на території України активно бере участь у підтримці Збройних сил. Я хочу подякувати кожному – кухарям, громадському формуванню, фермерським господарствам, підприємцям та усім жителям нашої громади. Кожен працює на своєму фронті заради спільної мети – перемоги. Впевнений, вона буде за нами. Оновлений автомобіль зовсім скоро поїде до наших захисників. Віримо в Збройні сили України. Все буде Україна!